Всім добрий день, чи ночі, чи ранок, не знаю, хто дивиться це відео. Сьогодні прийшов ось такий килимок. Дуже гарна річ, хто полюбляє щось паяти, робити. Має гарні характеристики. Дуже міцний. Пронумеровані ячейки такі маленькі для СМД деталей. Зручно класти якісь болтики, гвинтики, гаєчки, то що відламує чи відкручує. Класна річ, термостійка, витривала. Нормально, ще й цупка, клас. Отже, зараз і протестуємо, що він з себе представляє. Колір змінює, щось з ним там відбувається, але нічого особливого. Я думаю, не страшно. Будемо по-серйозному вже. Я вважаю, що там нічого не було. Килим вирівнявся повністю, взяв свою початкову форму і, я вам скажу, взагалі нічого не відбулося. Взагалі. Так що, можна брати. Рекомендаційно.